Привіт, вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передусім про таке. Знання для порятунку життя. Стартував проєкт «Контраварійне водіння для сил безпеки і оборони». Годуватимуть безкоштовно. Міська рада Черкас повернула фінансування шкільних обідів молодшокласників. 70-річчя у картинах. Студенти Богданового університету присвятили ювілею створення Черкащини півсотні полотен. 11 січня Верховна Рада України може розглянути в першому читанні законопроєкт про мобілізацію з рекомендаціями профільного комітету. Про це УНН повідомляє із посиланням на народних депутатів Ярослава Железняка та Олексія Гончаренка. Своєю чергою Олексій Гончаренко зазначив у Телеграм, що це не означає, що законопроєкт приймуть завтра. Це означає, що його відправлять на доопрацювання до другого читання, вказав обранець. На Черкащині стартував проєкт «Контраварійне водіння для сил безпеки і оборони». Реалізує його Черкаська обласна військова адміністрація спільно з Центром безпечного водіння «Пілот» та Автомобільною федерацією України. Головна мета контраварійного водіння – не потрапляти в аварійні ситуації, або ж уміти з них виходити з мінімальною шкодою. Кожна група має по 4-6 занять із інструкторами. Відтак здобути знання передаватимуть у своїх колективах. Ми знаємо, що для перемоги, в першу чергу, звичайно, ми потребуємо якісного озброєння і техніки, але не менша потреба у нас в якісній підготовці. Зокрема, підготовка на різних видах озброєння і, зокрема, підготовка водіїв. Ми за оцей весь час практично більше тисячі автомобілів такого роду передали саме нашим черкащанам на передню лінію фронту. А там важлива кожна секунда для порятунку життів, вчасної евакуації, для успішного виконання завдань. Цей проєкт якраз про відпрацювання потрібних навичок водіїв. У нас вже 3 групи практично пройшло. Це представники були ДСНС, територіальної нашої оборони, сьогодні Нацгвардія займається. І ми будемо такими екіпажами тренувати спільно саме от з паном Андрієм, тому що він профі в цьому сенсі. І ми будемо готувати, тому що підготовка дуже грає велику роль в загальній перемозі над ворогом. Військовослужбовець Олександр за кермом уже давно, проте вважає, що знання здобути на курсі контраварійного водіння надважливі. Кермом я 18 років, але це безцінний досвід. Тут хлопці учать такого, що ти не навчишся просто так, як кажу, там по відео або там в якійсь при звичайній автошколі. Це навіть дана вправа виходить правильно із заноса, вирівнювати машину. Тобто я це робив геть по-другому. Хлопці об'яснили, як це все правильно. І опять же, тренувати, все воно буде получатися. Першочергове завдання інструкторів – надати максимум практичних знань учасникам, каже засновник Центру безпечного водіння «Пілот» Андрій Яроменко. Будь-який водій має вміти не потрапляти в аварію. Так? Це найголовніше. Наша мета – щоб водії могли виконати роботу якнайшвидше, проте 100% безаварійно. Це найголовніше. Тобто вони мають вміти маневрувати, зупинятись, об'їжджати перешкоди, виходити з аварійних ситуацій та не доїжджати до аварійних ситуацій. 35-річний мешканець села Потащ на Тальнівщині Павло Плохенко отримав 3 нагороди. Від головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного – Золотий Хрест за внесок у захист територіальної цілісності та безпеки України, від президента Володимира Зеленського – за оборону України та нагрудний знак «Ветеран війни», пишуть «Вісті Черкащини». Павло з перших днів повномасштабної війни разом із батьком Олегом Федоровичем добровільно пішли захищати нашу батьківщину. Вдома на захисника чекають 2 донечки та любляча дружина. Із 1 січня для молодшокласників черкаських шкіл повернули безкоштовне харчування. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час позачергової сесії. Торік за шкільні обіди не платили лише категорійні учні, оскільки на більше в бюджеті коштів бракувало. Відповідно до затвердженого плану, безкоштовно харчуватимуть близько 10 тисяч черкасів. Це учні 1-4 класів та 5-11 пільгових категорій. Тут смачна їжа, мені подобається їжа на вибір, а то в молодшій школі не дуже ще їсти тільки те, що є. Іноді буває, що лимонний кисік, пюрешку вчора давали, рибну котлетку. А тобі особисто що найбільше подобається? Найбільше супчик подобається. А на вашу думку, чи повноцінний тут раціон? Чи дають все, що потрібно дітям? Так. Салати, компоти, мандарини. Вчора була на вибір рисова каша і гречана.
макарони бувають, дають. Затверджене 4-тижневе меню доступне на сайті навчального закладу. Мама чотирикласника пані Олена каже, шкільну їжу сину подобав. Та й вона спокійна, що дитина не голодна. Насправді ми дуже радіємо, що харчування знову безкоштовне, оскільки раніше ми давали бутерброди з собою, це, як ви розумієте, не дуже корисно. А зараз дитина має змогу повноцінно харчуватися. Наприклад, зараз ось тут, ви бачите, є страви на вибір. Кожен може обрати собі те, що йому дійсно до вподоби, і я не переживаю, що моя дитина прийде додому голодною. А директорка школи переконана, у час, коли учні майже весь день можуть провести в укритті, підкріпитися корисною їжею – одна з потреб. І уявіть собі, якщо там 10 дітям принесли туди їжу, а інші не їли. І як це виглядає? Хоч зараз новий виклик теж, якщо ось зараз тривога, як бути? Якщо ще не накрили, дітей не було, то ми будемо переносити на пізніше, але прийдуть, поїдять всі діти. І якщо раптом тривога, там 3-4 години, когось заберуть додому, але хтось залишиться до кінця тривоги в школі, і буде гарантія того, що дитина все-таки поїсть. До раціону входять необхідні для розвитку малечі жири, білки й вуглеводи. А від звичок учнів, які тільки пішли до школи, залежить подальша харчова поведінка. Вони ще маленькі, і потім батьки не завжди дають здорові харчі з дому. Дають банан, або дають якісь там сухенькі палички, або шоколадку. А тут здорове, збалансоване харчування. Діти не завжди його хоче їдять, але це точно те, що сприяє оздоровленню дітей. Таку думку поділяє і старша кухарка Юлія П'ятенко. На вибір – пшенична або ячнева каша, будь-який з двох салатів, чай або какао, яйце, яблуко чи мандаринка. Багато чого залежить також від самих батьків, тому що ми, як батьки, привчаємо дітей до правильного харчування. Тому велика вдячність кожній сім'ї, яка до цього в першу чергу привчила. Тому що якщо до фастфудів вони привучені, то ми ж всі розуміємо, що кашку ми не будемо їсти. А якщо з самого маличку вони звикші до цього, вони це полюбляють і добре їдять. Бо більше повноцінний прийом їжі замінить пропущений сніданок. А спілкування, атмосфера і правильний підбір продуктів сприятимуть засвоєнню нових знань. Для них це обов'язково, тим паче, що вони маленькі. Старші дітки, так, вони вже мають право вибрати, чи вони хочуть сьогодні булочку там поснідати. Тобто вони більш організаційні. А манюнічки дітки, яким, ну вибачте, бувають перший клас, 5-5,5 рочків, ну, дитинка прийде. Це геть малесенька дитина, тим паче після садочка вони ще не такі зібрані і досвідчені в цьому, щоб самі себе обслугувати. Тим паче, що вчителі теж допомагають дітям. На харчові потреби міська рада Черкас виділила 120 мільйонів гривень. У середньому на один повноцінний обід розраховано від 64 до 69 гривень. Ухвалюючи рішення, керувались не лише законодавчими нормами, а й запитом батьків, запевняє очільник профільного департаменту Богдан Білов. Доцільність такого харчування обґрунтовується тим, що є національна стратегія реформування харчування, є також вимоги 305 постанови Кабінету міністрів про вимоги до харчування. І також, ну, один з найголовніших факторів – це те, що було зареєстровано дві петиції про відновлення безкоштовного харчування 1-4 класів. І вони були повністю підтримані, причому дуже швидко. Тому це спонукало, звичайно, дати таку пропозицію на відновлення цього харчування. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Понад 4 тисячі комплектів ковдр передали внутрішньо переміщеним особам, які мешкають у місцях тимчасового проживання Черкащини. Це черговий транш гуманітарної допомоги від партнерів міжнародної організації IOM UN Migration. На пункті видачі допомогу розподілили між громадами. Далі її оперативно доставлять у місця тимчасового проживання ВПО. Нині таких 39. Зі слів першого заступника очільника області Наталії Кравченко, допомога ВПО залишається одним із пріоритетних напрямів діяльності в регіоні. Нагадаємо, зараз на Черкащині мешкає понад 145 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Із них понад 2 тисячі у місцях тимчасового проживання. Студенти Черкаського національного створили півсотні полотен, які присвятили 70-річчю області. Майбутні художники запропонували своє бачення минулого, сучасного та майбутнього рідного краю. Твори виконані в різних техніках та стилях і тематично охоплюють весь період існування регіону.
У Богдановому університеті відкрили художню виставку «Черкащина в просторі та часі». Головна тема – 70-річчя утворення області. Саме тому основну частину заходу присвячено краєзнавчим спогадам про історію області. 70 років тому в центральній частині України в рамках адміністративної одиниці області були об'єднані історичні землі Черкащина, яка до цього ідентифікувалася як місцевість навколо Черкас, Уманщина, Звенигородщина і Золотоніщина. І від того часу поняття Черкащина поширюється на всю територію області. Виставка стала подією в житті міста. На відкриття завітали художники, мистецтвознавці, експерти в галузі культури та історії Черкащини, науковці та студенти, обласна влада. Хоча на більшості полотен зображено мир, але це не зменшує їхню цінність в час війни, зазначив заступник голови Черкаської ОВА. Ви знаєте, який сьогодні підступний ворог є, він нищить наші установи культури, музеї, не дивлячись ні на що. Але ми у цих картинах зберігаємо пам'ять про ті події чи ті місця, які є на нашій Черкащині. І ми можемо з гордістю говорити, що Черкащина є місцем сили. Сили духу, згуртованості і жертовності заради перемоги спільної нашої, яку ми бажаємо для нашої України. Організатори виставки – кафедра образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва ЧНУ. Всі полотна створені студентами. Над кожним працювали довго і ретельно під керівництвом викладачів, відомих художників Черкащини. Виставлені роботи більше 50 студентів. Роботи виконані в різних техніках, починаючи від академічного живопису, декоративного живопису, гобелену, батику і скульптури. Це є семестрові, курсові та кваліфікаційні роботи наших саме студентів. Ми б хотіли показати цими роботами, наскільки наші студенти, наша молодь цінує Черкащину, цінує місто, в якому вони проживають, і вони самі хочуть цього зображувати. Кожна робота на виставці по-своєму унікальна, передає бачення і світовідчуття майбутніх художників. Адже під час створення студентів не обмежували жодними нормами і дозволяли експериментувати з різноманітними техніками та матеріалами. Намагались передати колорит і настрій самої картини. Намагались справити враження на глядачів, щоб їм було цікаво переглядати мої твори. Ви самі черкаси, черкащини? Взагалі-то я переселенка. Що для вас Черкаси, Черкащина? Це дуже таке місце, місто, наче село. Тут всі один одного знають і дуже затишна атмосфера. І дуже багато місць, де можна гарно погуляти і ви будете відчувати себе комфортно. Більшість робіт виконано в яскравих життєствердних кольорах. Викладачі кажуть, що такого завдання не ставили, але студенти зробили це підсвідомо. Юні художники, серед яких ті, хто бачив війну в притул, намагалися творити свій світ без російської агресії. Можливо, саме тому ці картини не лише радують око, а й лікують душу. Такі заходи, це відноситься до, як кажуть, тримання ментального здоров'я нації. Я це не одноразово під час війни говорю, бо людині треба, щоб ефективно працювати, відновлювати сили, відпочивати, треба відповідно якісь такі заходи, кроки, події, які б тримали. Не тільки тіло, тримали дух, тримали настрій, тримали віру, впевненість. Мистецтво вічне. Воно дарує відчуття гармонії і спокою. А ще надію на те, що нинішні важкі часи завершаться, а Черкащина і надалі лишиться краєм, у якому комфортно жити і розвиватися. Саме це хотіли сказати майбутні художники своїми творами. І, схоже, їм це вдалося. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана». У Черкаському районі поліцейські та службова собака Айра врятували життя 55-річному мешканцю Кумейок, який вийшов із дому та не повернувся. За словами рідних, чоловік має проблеми із пам'яттю і не користується мобільним телефоном.
На щастя, Айра швидко взяла слід зниклого. Вона вела шукачів кілька кілометрів від села до поля, де у заметі й знайшли напівпритомного, легко вдягненого та взутого у кімнатні пантофлі пенсіонера. Поліцейські на руках донесли його до дороги, там уже чекали медики. Наразі чоловік у лікарні, лікарі кажуть, що загроза життю минула. За прогнозом синоптиків, у четвер, 11 січня, на синоптичній арені виступить пірнаючий циклон. На Черкащині він проявиться невеликим мокрим снігом, вдень посиленням вітру до небезпечних 15-20 метрів за секунду та підвищенням температури. Вночі 1-6 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Попри потепління, низькі температури залишаються основним ризиком для зимуючих культур. Усе залежить від темпу зниження температури, наявності снігу на полях та ступеню загартування рослин, які так і не досягли безпечної фази для перезимівлі та слабко підготовлені до сильних морозів. У небезпеці ячмінь, ріпак та слабко розвинена пшениця. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Більше актуальних новин публікуємо в соціальних мережах. Шукайте нас в Телеграмі під назвою Ільдана Черкащина Ньюс, Інстаграмі та Ютубі Ільдана ТРК. А я дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і захисницям, борімося, поборемо.